Сьогодні у програмі високий рівень IQ, знання іноземних мов, психологічна стійкість та фізична витривалість. Яким критеріям має відповідати сучасний український прикордонник? Школа виживання по-чеченськи. Мешканці одного із прикордонних сіл Закарпаття запідозрили туриста у спробі незаконно перетнути кордон. В'єтнамський десант. Спільна операція з затримання міжнародних мігрантів на Чорноморському узбережжі. Більшість із цих хлопців та дівчат досі не мали жодного стосунку до професії військового. Сьогодні вони прийшли до навчального центру прикордонного відомства, аби позмагатися за право стати прикордонником. Тут проходить тестування конкурсантів проекту «Нове обличчя кордону». Одягти зелений берет тепер може кожен, хто відповідатиме необхідним критеріям. Це вік, рівень знань та відповідна підготовка. Всьому іншому навчать кваліфіковані інструктори. Пілотний проект «Нове обличчя кордону» стартував 2 роки тому. Тоді прикордонна служба поставила перед собою амбітні завдання – підготувати фахівців, які б не поступалися рівнем своїм європейським колегам. 160 переможців конкурсу пройшли вишкіл і були направлені на кордон. Українські громадяни та іноземні туристи одразу відзначили покращення якості обслуговування в експериментальних пунктах пропуску. Надихнувшись успіхами перших ластівок, прикордонники планують відібрати 800 нових рекрутів. Партнерами проекту виступили посольство Сполучених Штатів в Україні та Міжнародна організація з міграції в Україні. Вони вклали у розробку системи тестування 2 мільйони доларів. Прийом анкет проводиться онлайн. Без людського фактору відбувається і психологічне тестування, іспит на знання англійської мови та визначення рівня IQ. Завдання не з легких. Усі результати обробляються автоматично, після чого формується рейтинговий список. Весь відбір і підготовка цих нових кадрів побудований на повній прозорості і об'єктивності. Загалом конкурсанти мають пройти 2 етапи відбору. Якщо кандидати успішно проходять перший етап відбору, то їм пропонується проходити військово-лікарську комісію в наших шпиталях. Переможцям конкурсу потрібно пройти 3-місячну підготовку у навчальному центрі на Черкащині. Для військовослужбовців курс коротший – 21 день. Після цього на них чекає місце служби. Старосамбірський район Львівщини. Тут проходить кордон з Польщею. Гори, хащі, перевали та статус прикордоння – все це є пересторогою для пересічних туристів. Зазвичай чужинці тут не ходять, потрібна підготовка та спеціальний дозвіл. Тому, побачивши в горах підозрілого чоловіка з новеньким рюкзаком, місцеві жителі дуже здивувалися. А переконавшись, що подорожній їм не привидівся, зателефонували прикордонникам. Прикордонники отримали інформацію від місцевих мешканців, які зазначили дільничому інспектору, що бачили чоловіка кавказької зовнішності, який на околиці одного з прикордонних сіл прямував бік кордону. Любителя гірського туризму затримали по гарячих слідах та доправили у прикордонний підрозділ. Документів у чоловіка не виявилося, хоча він і представився громадянином Росії, вихідцем із Чечні. Однак не лише це зацікавило співробітників служби. З'ясувалося, що затриманий готувався до подорожі дуже ретельно. У кращих традиціях серіалів про школу виживання. Тактичний рюкзак, бінокль, спеціальна аптечка, сокира, набір ножів, компас, спортивне харчування та енергетичні препарати. Ось неповний перелік того, що мав при собі завбачливий мандрівник. Прикордонникам він пояснив, що нібито прямує до сім'ї, яка вже тривалий час проживає в Австрії. Чому і куди саме збирався чеченець, з'ясовує слідство. А прикордонники завдячують пильності жителів Старосамбірщини. Бо хто знає, що насправді було на думці у вихідця із неспокійного Кавказу. Дивіться далі. Весняний улов закарпатських прикордонників, контрабандисти амфібії та український тютюн. Підпільний пасажир, кого намагалися таємно вивезти з України, замаскувавши папугами. Місто Чорноморськ на Одещині. Синє море, свіже повітря, фрукти – справжній рай для відпочивальників. І не тільки для них. Останнім часом Чорноморське узбережжя все частіше приваблює мігрантів із Південно-Східної Азії. Це підтвердила і нещодавня операція, яку провели прикордонники спільно зі співробітниками прокуратури та поліції. Ось у цьому приватному будинку одночасно проживало кілька десятків вихідців із В'єтнаму. Не намагайтесь їх порахувати. Скажемо одразу, за 2 адресами у курортному містечку правоохоронці виявили 41 громадянина цієї країни. Усі вони перебували в Україні нелегально. Іноземці спали на підлозі і, певно, були готові терпіти такі поневіряння. Усіх затриманих доставлено в міграційну службу. Слідчим належить встановити, як кожен із них потрапив в Україну. За попередньою інформацією, в'єтнамці працювали у нелегальних швейних цехах, а також на промисловому ринку «7 кілометр» в Одесі.
Раніше українські правоохоронці вже виявляли підпільні цехи з пошиття контрафактного одягу відомих брендів. Ось один із них. Тут злочинці певний час використовували нелегальних мігрантів як дешеву робочу силу перед відправленням їх до країн Європейського Союзу. Саме цю версію підтвердили колишні шевці, яких спіймали на західному кордоні. Загалом, за минулий рік українські прикордонники затримали понад 2600 незаконних мігрантів, 127 з них – громадяни В'єтнаму. Закарпаття – улюблений регіон контрабандистів, особливо тих, які спеціалізуються на цигарках. Саме тут Україна межує із чотирма державами Євросоюзу, де на такий товар неабиякий попит. Це Румунія, Угорщина, Словаччина та Польща. Частково природним кордоном тут слугує річка Тиса. Перешкода, скажете ви, виклик, вирішили злочинці і вдягли гідрокостюми. Однак екіпірування для підводної подорожі до берегів Євросоюзу не врятувало цих любителів поплавати. Українські прикордонники затримали їх спільно із румунськими колегами. Подолати водну перешкоду вдалося 13 гореводолазам, і лише один їхній колега все ще перебував на українському березі. Також правоохоронці вилучили 28 пакунків із цигарками. Затриманих амфібій прикордонники доставили до загону. Рішенням суду конфіскували із знаряддя скоєння правопорушення 14 гідрокостюмів. Самі ж водолази не лише не заробили на контрабанді ані копійки, а й втратили товар та отримали по 3300 гривень штрафу. Цього з початку року прикордонники затримали 25 любителів підводного плавання. Наймолодшому з них ще не виповнилося і 18 років. Прикордонники та співробітники митниці виявили в Одеському морському порту незвичайного пасажира, а перевозили його ось цим мікроавтобусом. Транспортний засіб, яким виїжджали до Туреччини троє її громадян, привертав увагу сторонніх хіба що галасом, який долинав із середини, та розмальованим кузовом. Лементували 2000 папуг та 200 канарок, яких перевозили турки. З документами на птахів все було у порядку, як і на чотирьох котів, котрі також вирушали у морську подорож не по своїй волі. Втім, одна із сумок у салоні таки привернула увагу прикордонників. І не тільки тому, що була захована подалі від цікавих очей. Всередині злякано скавучала схожа на кота тваринка. Як з'ясувалося, іноземці везли додому особливий трофей – маленьке левеня. Дитинча, якому ще не виповнилося і місяця, вочевидь перебувало під дією снодійних препаратів. Голодного і дезорієнтованого левика негайно відправили до Одеського зоопарку, а за торговця живим товаром взялися правоохоронці. Ця історія малюка, якого співробітники зоопарку назвали Сандрою, має щасливий кінець. Зоологи запевняють, що з ним усе буде гаразд. Левеня вже привчили до соски і годують козячим молоком із додаванням яйця.